Дня я веду шоу «Природа за природу». Ми сьогодні будемо спостерігати за природою. І ось я зараз вам покажу, яка в нас зараз природа. І от їздять машини, їздять трактори, їздять мотоцикли, їздять велосипеди в цю пору ще й досі. А я спостерігаю за природою. Я так з'явлюся. Це мій канал. Спостерігання за природою. Якщо подивитися його, він буде неперевершений. Це я. Я його веду ще Юлія Петрівна. Ось це сніжинка, яку я зробила самостоятельно. І ще ось одну. Бачите, якщо не бачите, я вам можу ось його показати. Ні, це не це. Бачите, сніжинка. Ну ладно, до побачення. Мені не потрібно подзвонити до моєї колеги. Крамренко Дар'я. Я звук Анастасія по-справжньому. До побачення.